Друзі, вітаю всіх на моєму каналі партнерських новин та міжнародної аналітики. Вибачаюся за довгу відсутність нових відео. Так склалися обставини. Але зараз, думаю, ми наздоженемо згаяний час і працюємо далі. Війна між Сполученими Штатами, Ізраїлем та Іраном може змінити баланс сил на всьому Близькому Сході. Які реальні цілі Вашингтону? Чи можлива зміна режиму в Ірані? І чому переговори щодо ядерної програми провалилися? Які можливі наслідки для України та світу? Про це все мова йтиме у моєму сьогоднішньому відео. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, щоб активніше просувати україномовний контент в мережі. І так, участь Стіва Віткофа та Джареда Кушнера у переговорах щодо іранської ядерної програми викликала чимало питань, особливо у західних експертів. Їхня залученість, вона виглядала доволі дивною, адже обидва не мають глибокого досвіду в ядерній дипломатії, та й в дипломатії взагалі. Показовий приклад, вони були щиро здивовані тим, що Іран самостійно виробляє центрифуги для збагачення урану. Фактично Віткоф і Кушнер одночасно брали участь одразу у 3 складних переговорних треках. Щодо України, тобто нас з вами, щодо сектору Гази і щодо Ірану. Усі ці процеси відбувалися майже паралельно. І всі вони зрештою зайшли у глухий кут. Закономірність це чи ні, важко сказати, але це реальність. Це все може свідчити про доволі поверхневий підхід адміністрації Дональда Трампа до переговорного процесу. І не тільки по іранському питанню. Американська сторона вона часто приділяла недостатньо уваги деталям, вважаючи некритичною участь у переговорах людей без професійної дипломатичної підготовки. Подібні ситуації траплялися і раніше. Але в іранському випадку це мало особливі наслідки. Чому ж переговори все-таки провалилися? Іранська сторона вона підходила до переговорів максимально технічно. Для них ключовими були конкретні параметри ядерної програми, механізми контролю та санкцій. Американська сторона вона діяла значно більш політично, менше приділяючи уваги технічним питанням. Ще один важливий момент. Він полягає в тому, що іранці вони не мали досвіду роботи з Трампом під час його другого президентського терміну. Раніше вони вели переговори з адміністраціями Барака Обами та Джо Байдена і звикли до їхнього стилю дипломатії. Тому Тегеран він намагався застосувати ту саму модель переговорів із Трампом. Але цей підхід виявився помилковим. У результаті переговорний процес із самого початку він мав дуже мало шансів на успіх. Як були організовані самі переговори? Це також мало значення для їх успіху. На двосторонньому рівні обговорювалася виключно ядерна тематика. Усі інші питання – регіональна безпека, роль Ірану на Близькому Сході, підтримка союзників – всі ці питання вони були винесені на окремий регіональний трек, тобто за рамки двосторонніх перемов. Ці переговори вони проходили паралельно. Існує думка, що таке штучне розділення процесу воно було зроблене сторонами свідомо. Для чого? А для того, щоб виграти час та визначитися з власними підходами до переговорів. Фактично, заяви сторін і сам перебіг переговорів вони виглядали як своєрідна політична гра, у межах якої тестувалися різні сценарії розвитку подій. Тепер про логіку війни. Чого, власне, хочуть Сполучені Штати. Американська сторона заявляла про доволі чітку систему військових цілей. Йдеться насамперед про що? Перше. Про знищення або серйозне пошкодження іранської ядерної програми. Нанесення ударів по виробничих потужностях. Знищення пускових установок. Удари по військово-морській інфраструктурі. Також знищення вищого військово-політичного керівництва Ірану. Ці завдання вважаються відносно досяжними. І певною мірою їх уже вдалося виконати. Іранська програма збагачення урану вона зазнала серйозного удару. Однак, коли мова заходить про зміну влади в Ірані, ситуація стає значно складнішою. Незважаючи в тому числі на загибель Хаменеї та інших представників вищого військово-політичного керівництва країни. Чи можлива зміна режиму взагалі в Ірані? Ідея трансформації влади в Ірані, вона фактично передбачає капітуляцію ісламського режиму. Але така ціль, вона виглядає дуже-дуже сумнівною. Історія показує, що Дональд Трамп він має певні успіхи у використанні обмеженої військової сили для досягнення конкретних тактичних цілей. Наприклад, для нанесення удару по певній інфраструктурі чи здійснення обмеженого військового тиску. Але стратегічна трансформація політичних режимів – це зовсім інша задача, задача іншого рівня складності. Щоб змусити іранський режим до реальних змін, довелося фактично зруйнувати більшу частину країни.
При цьому в самому Ірані зараз немає чітко сформованого протестного руху з сильними лідерами. Хоча кажуть, що він десь чекає свого часу, але я не думаю, що це таке насправді. Не варто забувати й про роль Ізраїлю. Це не тільки американська війна, це війна Ізраїлю. Можливо, це була власне ідея Нетаньяху підштовхнути Трампа до цієї війни. Ізраїльтяни вони дали американцям точні дані щодо місця знаходження Хаменеї. Можливо, це було сигналом для початку всієї кампанії. Ізраїльські спецслужби вони мали також доступ майже до всіх камер контролю за дорожнім рухом в усіх основних іранських містах, що само по собі є дуже показовим фактом та заслуговує на окремий детальний розгляд та розбір. Враховуючи все це, багато експертів заявляють про те, що Трамп може заявити про свою перемогу в Ірані незалежно від того, що там буде реально відбуватися. Але тут також важливо врахувати ситуацію у сусідніх з Іраном країнах, перед якими Трамп має певні зобов'язання. Тобто це для них не просто риторичний факт, заява. Ізраїль може спокійно жити із сусіднім ворожим Іраном, але інші країни регіону навряд чи можуть так існувати. Тому щось доведеться з цим робити, і робити насправді, а не на словах. Як тільки США закінчать війну в Ірані, Ізраїль також буде змушений її припинити. Для Нетаньяху вибори у жовтні цього року – це свого роду такий ключовий момент. Так, як і проміжні вибори для Трампа. І тут криється досить багато таких цікавих питань і задач. Нетаньяху, він має досить небагато часу. І йому потрібно набрати зараз з цієї кампанії час і максимум вигоди, і найбільше плюсів для себе. Основні витрати у цій війні, вони лягають на американців. Трамп, він був першим американським президентом, який знищив іранський ядерний об'єкт. А Нетаньяху йому у цьому досить відчутно допоміг. Особливо, коли мова йде про вбивство Хаменеї. Тепер декілька слів про стратегію Ірану. Іран має зовсім іншу логіку у цій війні. Його стратегія проста – пережити цю війну. Для Тегерана саме виживання режиму воно вже буде перемогою. Іран намагається зараз що зробити? По-перше, розтягнути війну у часі. Далі, розширити географію конфлікту. Підняти ціну війни для всіх її учасників. І це йому частково вдається, мусимо признати. Особливо важливим є вплив на сусідні країни регіону. Чим більше держав буде втягнуто у кризу, тим складніше буде Сполученим Штатам та Ізраїлю підтримувати довгострокову кампанію. Що ж відбувається всередині іранського режиму? Іранський політичний режим він дуже структурований. Автоматичного транзиту влади тут бути не може. Швидкого розколу всередині еліт також не очікується. Але зміни всередині системи вони можливі. Хаменеї він перебував при владі понад 3 десятиліття. Багато представників еліт розуміють, що його стиль правління він мав свої обмеження, які потрібно було б усунути. Після Хаменеї система може змінитися. І зміни можуть бути більш радикальними навіть, ніж очікується. А можуть бути і більш раціональними, коли до влади можуть прийти більш помірковані сили. Новий лідер, швидше за все, він не матиме такого рівня абсолютної влади, яка була у попереднього лідера. Натомість, значно сильнішими стають позиції окремих інших гравців, особливо корпусу вартових Ісламської революції. Саме ця структура сьогодні контролює значну частину військової сили, фінансові потоки і важливі елементи нафтової економіки Ірану. А для повноти влади в Ірані потрібно якраз і контролювати військову силу, мати доступ та контроль над грошовими потоками та іранською нафтою. Чого можуть прагнути Сполучені Штати? Сполучені Штати можуть спробувати створити всередині Ірану кілька конкуруючих центрів влади. Для цього можуть використовуватися різні сили, включно з озброєнням окремих груп. Але результат такого сценарію залишається дуже непередбачуваним. Що ж буде далі? Фінальний результат залежатиме від того, чи зможуть Сполучені Штати, Ізраїль та Іран знайти певний баланс і перейти до переговорів. Інакше конфлікт може затягнутися на довгі роки з відповідними наслідками. Тепер головне таке окреме питання, яке стосується нас. Які ж ця війна матиме наслідки для нас, для українців? Хоча ці наслідки нами вже відчуваються, і не тільки нам. Причому вони не всі однозначно негативні.
частина факторів навіть може зіграти Україні на користь. Про що ж тут йдеться? Ну, по-перше, подорожчання нафти та доходи Росії. Росія фінансує війну проти України переважно за рахунок коштів, які надходять від експорту нафти. При високій ціні російський бюджет отримує більше грошей. Більше грошей на ракети та зброю, довше фінансування війни проти України. Але є нюанс. Якщо санкції посиляться і торгівля стане складнішою, Росія може і не отримати повний виграш від високих цін на нафту. Другий елемент – це переключення уваги Сполучених Штатів і Заходу. Частина військових ресурсів і уваги йде на Близький Схід. Можливе також тимчасове уповільнення допомоги Україні. Але Україна, вона вже стала ключовим елементом європейської безпеки. Тому повністю допомогу навряд чи нам припинять. Третій момент – менше іранської зброї для Росії. Це один із потенційно позитивних ефектів для України. У такому випадку російські атаки дронами можуть значно зменшитись. Елемент, який впливає на глобальну економічну нестабільність. Так би мовити, четвертий факт. Війна на Близькому Сході, вона вже викликала зростання цін на енергоносії, проблеми з морськими перевезеннями, падіння світових ринків. Для України це означає те, що буде дорожчий імпорт енергоносіїв, складнішу ситуацію для економіки в Європі, менше грошей у західних бюджетах, які можуть бути виділені для допомоги нам. І п'ятий елемент – це стратегічний плюс для України. Є й парадоксальний плюс. Якщо Іран вступає у масштабний конфлікт, він менше може підтримувати Росію. А також формується ширша антиросійсько-антиіранська коаліція. Посилюється співпраця між Сполученими Штатами, Європою та союзниками. Це може змінити глобальний блок, який підтримує Україну. І змінити його в позитивну сторону. Тут важливо також враховувати ще один фактор – позиції Росії та Китаю. Москва та Пекін поки що залишаються у тіні цього конфлікту. Але їхня підтримка Ірану може суттєво вплинути на подальший розвиток всієї ситуації. Тому війна на Близькому Сході може мати значно ширші геополітичні наслідки. І для Європи, і для України також. Дякую всім за увагу. Всім нам з вами мирного неба. Без іранських шахедів, як мінімум. Та до нових зустрічей на моєму каналі.